Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо з людиною, яка багато років присвятила вивченню тонкощів української мови і знає чимало про мовні тенденції та стандарти українського письма. Знайомтесь, в нашій студії кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Наталія Малюка. Вітаю, пані Наталія. Доброго здоров'я. Ви ж стали співавтором посібника під назвою «Нові стандарти українського письма», який ви випустили разом з Веронікою Городецькою. Давайте от більш детально поговоримо про цей посібник. З пані Веронікою ми випустили не перший посібник, це наш четвертий спільний проєкт. Спочатку ми працювали над підручниками для іноземців, які вивчають українську мову. Це і, власне, українська мова як іноземна, і тестові завдання для тих, хто прагне скласти на певний рівень володіння української мови, але, знову ж таки, орієнтований на іноземних громадян, а також туркменсько-український розмовник. І тепер ми дійшли того, що після набуття чинності нового правопису є потреба у суспільстві, аби піднести рівень володіння українською мовою до вищих стандартів. Тому ми свою ідею, ми свій проєкт реалізували. А як довго ви працювали над цим посібником? Інтелектуальний продукт не робиться так, знаєте, за один захід. І, напевно, ми накопичували матеріал довго, але отак би я сказала, власне, від ідеї саме цього посібника, то, напевне, 3 роки пішло. Ми його апробували, різні фрагменти, на курсах перепідготовки вчителів, де ми обидві працюємо, і ми мали можливість із вчителями, які мають великий досвід роботи у школі, тому що, зрозуміло, це не зразу після лави студентської приходять на такі курси вчителі, пройтися основними правилами, передивитися ті зміни, які відбулися, як вони запам'ятовуються, де є прогалини в знаннях, які фрагменти потребує таке, ну, більш скрупульозне вивчення, потребують пильної уваги. І от коли ми вже пройшлися кілька разів, вносячи зміни у свій посібник, ми наважилися його подати у видавництво, так, щоб він розійшовся тиражем і щоб його побачив наш світ український. А де його можна придбати? Видавцем виступає «Каравела», це київське видавництво, і можна звернутися на сайт видавництва і подивитися. Наша ідея, наша задумка була все ж таки, щоб були кольорові вставки, це зацікавлює, це якось так акцентує увагу на певних фрагментах, але ми розуміємо всі, що є потреба і в здешевленні продукту. Тому видавець пішов таким шляхом, що є більш дорога версія, це, зокрема, з кольоровим вставками, і є більш версія, так скажімо, прийнятна для суспільства. Чи яким тиражем вийшла ця книга? Чи наскільки? Ви знаєте, щодо тиражу мені важко зараз щось сказати, тому що попит формується, і зараз у період війни ніхто не буде наражати себе на ризики і друкувати продукцію, яка не піде, скажімо. І коли тільки видали сигнальні примірники, видавець дуже був здивований, що на ранок наступного дня у нього вже були замовлення, зокрема, із Кривого Рогу. Він говорив, а у мене немає такої кількості видрукованих посібників, що для нього це було неочікуваним, для нього це було несподіванкою. Тому формуватиметься тираж, я так думаю, трошечки ще от остаточна кількість примірників згодом. Наразі я не володію такою інформацією, як це буде. І от ви в початку програми сказали, що це вже ваш четвертий посібник разом з пані Веронікою. І перші ви сказали, що вони були націлені на іноземців. От хочу задати таке питання. От як на вашу думку, як скоро українська мова стане потрібною в Європі, дуже потрібною?
Я сьогодні мала віртуальну зустріч на презентації посібника «Спіймай сковороду», яку підготували львівські колеги. Це, знову ж таки, націлений підручник на навчання іноземних громадян. І на цій зустрічі були представники наших українських громад, дотичних до освітнього простору, до журналістського кола, із Іспанії, із Канади, Сполучених Штатів. І, зокрема, мені сподобалася теза Мирослави Гонгадзе, яку вона висловила. Вона сказала, що світ зараз закордонний, сповнений Україною і українського. І є величезний попит на українську мовну продукцію. І мене, знаєте, це так якось переконало у правильності нашого шляху, що попри те, що б зараз не відбувалося, але ми маємо кожен рухати своє. Угу. От тому і хочу задати вам наступне питання. От як ви ставитесь до питання мови, яке сьогодні у період війни є особливо актуальне? От знаєте, є до сих пір ще є люди, які можуть сказати, яка різниця? От як, що ви відповіли таким людям? Ну, я їжджу громадським транспортом і можу спостерігати тенденції, які зараз відбуваються. Молоде покоління мене дуже тішить, особливо діти підліткового віку. Вони не соромляться говорити українською, вони голосно говорять українською. Знаєте, не так, як раніше, вони соромлячись десь так от між іншим на вушко, а зараз це позиціонування себе у світі. Я бачу, як люди до 30 років намагаються підучитися і знову ж таки, не соромлячись своїх помилок, чого раніше не було. Найважче, зрозуміло, переходити на інший мовний режим людям дорослим, але й вони наважуються. Угу. Ну що ж, і от на вашу думку, як часто українці обирають у повсякденному спілкуванні саме українську? Отак, як ви їздите в громадському транспорті, можливо, ви спілкуєтеся зі знайомими. Я втішена, що зараз українці поставлені в такі умови періодично, коли треба обирати українську. Скажімо, це стосується діловодства, це стосується лікарень, це стосується, скажімо, місць громадського користування. І тому люди починають розуміти потребу у вивченні української мови. Знову ж таки, при університеті працювали курси, не курси, перепрошую, а працював пункт, де можна було склати екзамен на рівень володіння мовою, щоб претендувати на якісь державні посади. Я з подивом там побачила багатьох людей, які добре володіють мовою. Я пам'ятаю, це наші колишні студенти, коли я запитувала, а навіщо ви складаєте цей екзамен? Казали, для себе. Просто хочемо перевірити свій рівень володіння, наскільки я компетентна. Наскільки я компетентна. І ось от таких відповідей для себе я чула багато. Угу. І тому, от хто з відомих українців вас надихає і чому? Я не знаю, чи це правильне буде слово «надихає», але коли я вранці прокидаюся і якісь мені перші рядки спадають на пам'ять, і потім я вдень хожу і мені знову ж таки крутиться в голові одне і те саме, то найчастіше це якісь рядочки із Шевченка. Ну, наприклад, «Борітеся, поборете», там в своїй хаті своя сила, так? І таке інше. Коли я дивлюся на фасади наших будинків і пам'ятаю, що ще в 2014 році на цьому фасаді написали уривок із вірша. І за ці роки, що пройшли, ніхто навіть чобота не поставив відбитка. Знаєте, як інше, там все замальовано. А тут зберігають 8 років нетронутим. Навіть десь підмалювали, кольори зробили яскравіші. То мені здається, для себе я вивела оцю, мабуть, формулу сили, я не знаю, не формула сили, але те, що живить, те, що змушує якось з оптимізмом дивитися у майбуття, то ці різні пророчі слова саме Тараса Шевченка. От ми сьогодні сказали так, що там уже і за кордоном українська мова, ми стаємо вже більш популярними, українська мова стає більш потрібною там. Тому хочеться запитати, от як в майбутньому ви бачите молодого українця або українку? Ну, знаєте, я вже їх бачу. І коли я йду вулицею і рухається колона нашої техніки, і бачу наших солдатів, а переді мною йде дітвора, і які ручкою махають і кричать «Слава нації!»,
І я бачу, як наші вояки розчулюються, які махають у відповідь, то і знову ж таки інші дітки, які намагаються заробити гроші, переказати на армію, ті дітки, які намагаються навіть своїх батьків заохотити до якоїсь волонтерської діяльності, бо в школі сказали, бо там десь хтось інший із друзів вже взяв першість у чомусь, а він ще ні. То діти прекрасні. Пані Наталія, зарофлити, задонатити, прочекати крінж. От який, на вашу думку, вплив мають іноземні слова, які з'являються зараз у нашій мові? Ви пам'ятаєте слово пейджер? Звичайно. Але пам'ятаєте, як це слово мало прожило в мові? Воно не встигло увійти, по суті, у... Тут сам пейджер, він мало прожив. Правильно. От, тому що слово вийшло як слово «спалах». Воно з'явилося, воно дуже короткий час прожило і пішло з мови. Так само і багато одиниць, які зараз на часі, вони актуальні, вони зайшли, вони відживуть свій короткий період, свій, спалах свій вичерпають і підуть. Ну, якщо з лінгвістичної точки зору, то задонатити, то вже не буде запозичення, тому що є за позиченням донат. А вже коли оформлюється слово за законами української мови, то це вже у лінгвістиці називається українське слово за українська модель. Тобто, але від запозиченого кореня. Насправді, отаких одиниць не так уже й багато, якщо порахувати від усього масиву слів. Зрозуміло, треба користуватися ними обережно, намагатися не засмічувати, працювати над тим, щоб знайти еквівалент, знайти відповідник. Мова, вона наскільки працює як організм, все, що зайве, вона відкидає. Ну що ж, пані Наталя, і... Останнє таке традиційне питання нашої програми. От, на вашу думку, у чому суперсила українців? Ви знаєте, є культури стародавні, так? І коли дивитися, як з іерогліфів складаються слова, мене зацікавив іерогліф «Україна». Я запитувала у китайців, з яких складається. Складається з двох іерогліфів – грудочка і земля. Тобто, Україна у свідомості китайця – це країна, грудочка землі. І от, напевне, наша сила в тому, що ми любимо свою землю, що для нас земля – це не просто ґрунт, що кожен хоче взяти її отак міцно у кулачок і тримати, і своє не відпускати, бо то наша земля. І от любов до землі, мені здається, то є нашою силою. Ну що ж, я дякую вам, пані Наталі, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви все ж таки доводите, що мова на часі і мова має значення. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! А ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас була кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української мови Криворізького державного педагогічного університету Наталія Малюга. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре!